Наші хороші, йдемо на нашу легендарну рибку. Ось, пожалуйста, наші красотунечки. Добрий день, добрий день, хорошого дня. Так, мої красотулечки. Добрий ранок. Дімочка, добрий день. Добрий день, тетя Катя. Тетя Катя, я, звісно, вибачаюсь, не хочу піти до дімочки. 100 років тебе вже не бачила. Моя красунька. Та й що? А я теж сьогодні трошки рано. Добрий ранок. Дімочка, ну скажи мені, по чому цей красивий судачок? 220, так? Красивий. Так, а тепер розкажи про цей карпік. 100 гривень. 100 гривень, це в нас що? Кілограмовий. Віталька, добрий день. Добрий день. Хорошого дня тобі. А це по чому у нас? По 80. Дімочка, ти знаєш, 12 часов ти ручки обтери, пішов додому. Ти знаєш це? Віталька, здрасте. З неби скучив за мною? Я йду до вас. Мої красотулі, я йду до вас. Так, дивіться, 12 часов, ви руки обтерли, пішли додому. Согласні? Согласні. Хлопчики, я вам... О, Дімка, що це, покажи мені. Сомік по чому? 180. По 180. Так, хлопці, вам хорошого дня. А то ви... я скучала за вами. Тетя Катя, добрий день. А що, Альонки немає? Задержується. Задержується. Ну, ми її простимо один раз. Тетя Катя, ну розкажіть, Саня, що це в нас? О, по чому бочочок? Хорошо. 150. 150? Да. Потом ми. Окунечки 8. Да. Щука 150. Щука 150, да? Да. Судачок свежий, не морожений. 220-200. Да. Карпик. Боже, карпик прям вообще. Откидил 1.5 плюс-минус. Сюдым-сюдым 120. І крупний 150, толстолуб 98. Саме головне, що коли ви приходите, що дімулечка, що тітя Катя все чисте, не відходять від каси. Чуєте, тітя Катя, щоб ще була б сковорода, та ще й жарили деверн, так? Так, дивіться, вам хорошого дня. 12 часов ви обтерли ручки і йшли. Ви согласні? Цілую, люблю. І через 5 хвилин. Так, так, так. Дімка, до свидання, Дімочка. До свидання. Пошли, йдемо. У нас на тюрки можна красота, а вилажуєте ви як? Ну це вилажка, це розрив. Це тільки у нас можна купити. Ну це бо так і є, вилажка, да, і от скажи. Бо так ми любимо вітринку, дивися, одна від одної. Ні, ну так, сердечко у нас 110, це не мінялись, так? Ні, так. Інечки, добрий ранок. Ай, добре, так світулечка. Хорошого дня. Хорошого позитива в тебе не відбавить. Не, Надюшка, всю жизнь было вот так. Спасибо. Позитивно. Спасибо. Здорово, Надюшка, красиво. Да, по-другому можно будет никак. Ты понимаешь? Дивись, от на роботу прийшла, улыбається, 12 часов обтерла ручки і з улибкою пішла дому. А прийшла на дути, як дундук, сидиш до вечора і все. Надюшка, а що ти робиш? Диви, хамсичка якась. Іди. Света, наливач? Що наливач? Надюш, ну зачем ты у меня уже с утра прямо час ставиться туди? Холодная рыбка, сейчас до 12 тут не будет. Дивіться, значит, хамсичка 150, хамсичка малосольная 150. Так, сарделечка. Добрый день, добрый день. Тетя Маша, добрый день. После вашего посещения Надюшка до обеду с тетей Машей иду дому. Молодцы, девочки, по-перше. Мы так зробим, а честно. А дивіться, знаете, что, девочки, по-перше, воно все свеженьке. Воно все, ну куда? Дивіться, Леся, це сельодочка 90. Тетя Маша, це те, що та жирна, та не жирна, да? Ні, сонечко. А що? Вона вся жирна. Чуть мельче, да? Да, ну, я одна така, як Леся, одна така, як я. Да, да. Да? Я хотіла сказати, думаю, що вас не обідить. Кого обідить? Ну, подивіться. Вона як костик. Ну, да, да, висока струнка. А? Ага. Так, дивіться, скумбрійка солена 190. Ну і все. Так, бичочок, фірінка. А фірінка, кстати, між прочим, ось, Петровна, іди сюди. Дві фірінка по 65 гривень. Іди сюди, Петровна. Іди по-хорошому. Леся, у нас є ще час? Виключай. Ні, стой, дивись, що тобі. Це фартук красивий теж у тебе. Порватий? Ну, на. Хай-ка ти його не вдінеш, і хай-ка ти оцей бант не зав'яжеш. Тут же бант є. Ну, Петровна, ну що на весь мір мене подориш? Я ж сніму. Я зараз не дуже трогаю, я зараз сніму. Я покажу, я тобі його дала. Ой, блядь. Станься, в'яжеться. Та це на булу в'яжеться, бантики. Давай на шиї зав'яжу. Та ще ти сніму тебе його. Та стань, тихай. Ти, тебе, Петровна, що це тебе? Диві, стой. У кого є такі бантики? Це я приймаю. Диві. Ой, як красиво. Стой. Ой, як красиво.
Ну що не красиво, скажи, да? Ну що не красиво? Чи якщо вам скучно, приходьте на рибу. Тут завжди весело, да? Да. Чи ти кидаєшся рибою у людей? Ні, Боже, упаси. Один раз в день і все. Більше не кидаюся. Там Оксана, тут під... Все весело, время нема, да? Вже йдемо? Є ще время? А, вона вже другий ролик пула. Петровна, ну скажи, ну хорошо, да, її? Лен, ну що, плохо, Петровна? Ні, хорошо. Ось Света, товар. Ось твоєму платьичку подойдет. Ти купила себе платьичку? Так, так. Де платьичко є? Я там, після обіду перевдягаю. Тому що до обіду грязне буде. Не трогай руками, бо я зараз тебе заберу. Я поки покажу, що... Дивись. Я? Та хай снімай, я щас у неї заберу його. Це поки камера робить. Не настоящую одесітку покажу. Я тебе знімаю. Чище, це що, деревня? Тобі що, деревня? Я що, тебе деревня? Та ні, я одесітка. Так, а ти з тим перчем йдеш? Я тобі говорю, де ти наш молочний прекрасний корпус. Костя, люди вже йдуть з роботи, а ми йдемо тільки на роботу. Так, заходимо в молочний корпус, де можна купити все свіжесеньке. Так, Костенька, пішли, повертаємо. Повертаємо на наші курочки. Добрий ранок. Боже, каркасики. Ви знаєте, що я більше все люблю ці каркаси? По чому вони зараз? А що, лілічки нема сьогодні? Ні, є. А, вона... Правильно, правильно. Так, а ну скажіть мені, крилочки по чому? Крилочки. 80 гривень. Так, от це м'яско. 220. Так, курочки. Курочка 180 грн за кілограм. Так. Ага. О, колбаска є біленька. По чому колбаска? 220. Я знаю, дивіться, це немаловажно, що воно у вас копчене, ви знаєте. Обично пишуть димок. Ні, це не димок, це іменно коптиться в коптілочці. Отакі курочки по чому? 180 грн за кілограм. Так, 180 грн за кілограм. Так, йдемо на другу сторону. Щас. О, купати по чому? 260. А, там такий самий товар, так? Да? А карачочки, а така курочка по чому? Чи я вже питав? 180. А карачочки по чому? 180. По 180. Так, лілічки, вітання. Цілуємо, любимо, обнімаємо. Дівчатки, тут дійсно вкусна продукція. О, по кілограму крилишок? Так, дивіться, асортимент дуже-дуже великий. Крилишки, а карачочки. А мені киньте 200, два каркасика. Я так люблю каркаси. Леся, купи мені каркаси, Лесь. Я їх правда люблю, чесно, я люблю. Все время ми їх їли прошлу зиму, да, я пам'ятаю. Дівчатки, я люблю ці каркасики, чесно, вони мені такі вкусні, це взагалі. А мені 202 каркасика. Ти будеш каркас, Лесь? Ти каркасик будеш? Ні, я не. А, ти не хочеш, я почну їсти, захочеш, Лесь, подумай. Дайте треба, я буду їсти. Лілічка, добрий день. Лілічка, добрий. Лілічка, знаєш, що я хочу три каркасика, хочу погризти. От Ілліч. Чуєш, я питаю Лесю, чи вона буде, бо я зараз почну гризти, Леся захоче, так? Хоче. Давай три штучки мені. Прям три? А, Лічик, знаєш, що зроби мені? Зроби мені зразу два. Давай два кілограми, я візьму собачкам і собі. Ну а що, я знаєш, яких люблю? А що ти так дивишся? Знаєш, собачки теж время тримні люблять їх. Давай. Лічик, два кілограми, хорошо? А вони які є з шкурки? Ні, без шкурки я хочу. Я хочу без шкурочки. Надо подождати. Тоді хорошо, я вас жду, а ви прийдете, да? Так? Так, дівчатки, отака тут продукція, і саме головне, все копчене, дуже-дуже вкусне. Лілічка, я жду, да? Так. Слава Богу. Що, добрий ранок. Ти опять спала. А, так, Леся, ти не одна. Ми не одні такі, що не робимо. А що ти нюхаєш? Що, дві? Можна спробувати сал, конечно, з утра. Ні, з утра. А я хочу. А я хочу. На, Леся, камеру, а я буду пробувати, ставай. Ні, ти далі мене зразу. А між прочим, я хочу сказати, що сало дуже полезно з утра їсти. Дуже. Ти сюди вийшов, ти там встав, до мене встав. По чому сало це любить? 240. Правда, сало дуже вкусне. Леся, пожалуйста, вибачте. А то Леся знає... Спасибо. Спасибо. Спасибо, вам теж удачі. Леся, очей знає, не мам, бери на крышу. А ви ще просто поїла? Так. Слухайте, правда, сало дуже вкусне. 240 гривень і вилатка плотна, і шкурка м'яненька. А сандачка? А сандачка? А сандачка? Вийдуть така, як у Лесі, вона не нужна. А чим половинка? 280 гривень. Лесі, кожна половина є разом. Є чорний перець, горчиця, є паприка, є просто соліна. Алінка, як заказати? 067-663-5607. Альбіна. Альбіночка. Жінки, Костенька, він допускає. Наша... Ну, ну що, красавчик?
Я прийшла, ти бачиш, я прийшла за тебе. Києву вітання, я теж їду в Київ. А чого ти стісняєшся? Ну, ти подивись, ти раді фотографії приїхав з Києва, а вже від мене стісняєшся. Так, тільки приїхала. Моя Любочка, на море приїхав, да? Так. А не був ще на морі? Ну, вже був. Уже був, да? Водичка хороша? Так. Умнічка моя. Так, добрий ранок. Іду до вас. Це донаєчка, 450 гривень, оця пачечка. Даю, вже согласна. Дивіться, це 700 гривень копчена, у нас 900. Тортики, рулетик, дивіться, такий ось копчений, де я сама не можу знайти. О, копчений 1400, вялений 1600. Конець дуже вкусний. 1100 гривень за кілограм. Який? Добрий ранок, Олеся Юріна. Так що, Любочки, я йду на робоче місце. Отака наша красива вітринка. Отака наша вилежена вітриночка. Поки Олеся Юріна торгує, я йду до неї. Ранок. Боже, новий продавець. А де? Не мами, не папи. У нас новий продавець. По чому брендочка до цього? Так, 160 коров'я. Да. Козя по 170. Да. А ну розкажи мені оця баночка, по чому? Дуже вкусна. По 100. Тут, це... тут мед, коров'я бринза, а здесь остра. Ага, тут мед з коров'ю бринзою. Боже, дивіться, яка вкусна штучка. Хто любить коров'ю бринзу з медиком, приходимо сюди. Так, медик у нас це не м'ясь. Дивіться, тут мед є прямо з цими штучками, так? Да? Сотами, так, да, по 200. Скільки ця баночка? 200. Тебе це на телефоні, да, моя переднулечка. Так що дивіться, цей мед я їла, він дійсно дуже вкусний. І саме головне, що віддає своя пасіка, вони його роблять самі. Дівчатки, от... Появилась новинка, суфор по 240. Що це суфор? Суфор – це дерево. Воно один раз три роки росте. А раз в три роки росте? Да. І отакий мед є, так? Да? А скільки воно стоїть? 140. 240, моя кичка, 240 гривень, отака прекрасна баночка. Ну що, хорошого дня, прекрасного настрою. Хто нашовчився, пожалуйста, вибирайте, хто нашовчився. Я кажу, хто телефон держе, хто ковпія, хто швабу держе. Це теж моя подружка. Приходьте, пожалуйста, що рибку хочете? Так, так. Осінька, відпусти рибочку, тому що я сьогодні на швабрі. Малосовку? Так, малосовку. Приходьте, пожалуйста. Так що, мої хороші кінники, утро почалося, і швабри, і все на світі. Спасибо. Ну, люблю я мити, ви розумієте, люблю. Я вам не мішаю, ні. Вибачте. Бо на мене ругаються, якщо в нас треба, якщо грязно, розумієте? Так що, мої хороші, хто нашовчився... На 340. Получається, і продавати, і мити, і все на світі. А всім хорошого дня, вихідного дня, правильно? Так. А ви що, на море не йдете? Куди? На море. Іду, звісно. Умнічка, а я мислю з вами. А я теж на морі, тільки знаєте, якою водою? У мене кранна вода, морська, як би обивати, морською з крану. Цілою люблю. Добрий ранок, наші друзі, добрий ранок. Ранок прекрасний, ранок чудовий день. Добрий ранок, дівчатка. Добрий ранок. Звідки, що я вам помішала говорити. Так, на, Альбіна Галя Балована. Дякую. Ти п'єш одне, як ми втроєм п'є. Альбін, на, зайчик, тобі на лапочку. Та я не пожаліла, там все втратиш. Я просто раді приличия продажила. Чуйте, время 8 часов, у нас доброе утро. Ми сьогодні обзорчик робили. Ми сьогодні пройшли з сьогодні були різні. Я з тієї ножки, ти бачила, яка зацяла, танцювала. На одній нозі таки танцювала. Так, Любіна, сьогодні неділя, сьогодні, знаєте, такий день. Ще ви трошки віддихайте, просто відпочивайте. Але поки ви полетите в чесно, я сьогодні волосся не знімати. Знімати хочу волосся. А як ти думаєш, Любіночка, я це плю рижий чи чорний? Рижий. Дивіться, рижий, чорний. Дівчатки, ну в коментарях я вам сказала, він мені скука, що цей фартук, це я би не на кашу наділа, бо він мені щось передарив усю шию, а шия в мене, він на мене наче маленький, зараз його сніму. Так, наші хороші, всім хорошого дня. Найпрекраснішого настрій, настрій дуже ось бути з правої ножки, бо ліва підбита. Ой, плююсь на Альбінку. Я плююсь на тебе, я так швидко говорю, що плююся. Я рада, да, я ж чуть не впаду, зараз не бачу, чуть не впаду. А ми вас, зайчик. Цілуєм, любим і ждем.
Подивіться, скромник, ходіть до мене. А де ви? Я все містами, Олеся Юрівна. Ой, ми дівчата, що запишу. Дарите женщинам цвіти. Добрий день. Чи годить посняти? Нам моя дядя, що ти не піснялася. Це все, що осталось копченого рулетика. Це рибулька копчена, вона 900 гривень за кілограм. Є такий рулетик, оце йде з томатами, з форелечкою і з тунцом. Потім є котлеточка копченого, все, що є вже. Потім, дивіться, потім, мої хороші, тортика теж, все, що є, ми продали. Дивіться, то ескалараж трошки є, потім дуже вкусний є тунець. Друг нема чогось, то буде щось, ви поняли? Значить, малосолочка може бути в середу. Якщо вівторок прийде рибулька, то малосолка буде у середу. Ну, на даний момент копченого осталося взагалі чуть-чуть. Дякувати Богу, дякувати вам чесно. У нас, я так думаю, до кінця дня буде пуста вітрина. А вівторок, я думаю, що взагалі буде вся пуста, тому що тортики всі прийдуть у середу. Добрий день. А я тако заглядаю, ви знаєте, я тако тільки в клуб заглянула. То що красуні мої? Можна, будь ласка, дівчатки, маленьку, яку хочете. Цілую, люблю, обнімаю, так що любі мої. Дякувати вам, ми працюємо. Я вас всіх дуже обнімаю, правда, я вас дуже всіх люблю. І жду. Не було ще фартук затягнути, тому що я прямо щось така повненька наче. А ти знала, що ті штани в мене з розрізом? Так? Не добрий знала. День. Дивую вас. А як тут? Манюня така халюсіка, йди сюди. Хочу затягнутися. На, лялечка моя, на. Боже, які в неї браслети, які в неї серги. Красуньки ви мої. Спасі, правильно. Підіть сюди, парк, ідіть, мої хороші. Може, поїхали. Були молодці, мої красотульки, умнічки. Так, любі мої, дивіться. Значить, по Дунайці, що хочу сказати, Дунайці є 4 пачки, але зараз Костик должен получити подарок. Чесно, я так думаю, що в суботу ляжу я на верхню полку, Костя на нижню, а на третю. Дайте нам кусочку масла. Масляне? Хорошо, согласна. Свіженьке. Свіженьку, я согласна. Так що, хорошенькі мої. Масляна, звісно, є, тунець є, копченого. Ну, я в кінці дня ми вам покажемо, раніше Леся покаже, бо я піду міняти волос. Що ти так скривилася? Ти жувала і перестала. Дивіться. Ще ж тренд, тренди ще. Я вообще, я, конечно. Повертайте Сесілію в камеру. А другий дивібуцьматик. Хлюсик. Боже, як я їх люблю. Я від тебе таку взяла таку. Дайте, пожалуйста, можна? Даю, да, дівчатки, даю ікру, даю вам. А, даю. А, я не знаю. А я вот я ваша. Thank you.
400 гривень нормально? Леся, я даже уже його не закриваю. Я думаю, да, нормально. Вже нема що закривати, вже і капчуна пусти нема. Ні, ну ми трудяшки, ви молодці. 400, моя красунечка. Там сняла з мужчина красиво? Дивіться, щоб було красиво. Та моя ручка, моя ручка. То я вас жду, удачі вам. Скажіть, здрасте, раки є? Та ну що, раки там в началі базару є. Що ти своє моє? Тільки капчуна, по 900 гривень, ще чуть-чуть осталося і все. Нема сьогодні нічого. Немає. Малосолочки, ручки вяли. Красуні мої, 560-550, нормально? Так, да, а це там сміття? Так, да, так. Да. Ну він такий, знаєте? Та я поняла вже. Та я знаю, я вас ждала. Я ж сьогодні спеціально на роботу вийшла, красунь. Там все манюнька така. 550. Давайте сфоткайте, звісно, що ви приїхали даром, чи що? Давайте, сфоткай нас. Давайте. Боже. Спасибо. Спасибо вам велике. Надо це вам назад, це багато. Це сюди, улыбаємося. Маню, як ти вас фотографіруєш? Фотки, фотки. Це фотка, так що цілую вас, люблю. Так, пішли. Ідіть, заходьте. Костик. Дівочки, заходьте. Красотки. Ні, ну це... Добрий день. Добрий день. Люба моя. Здрасте. Ой, багато. Ха, Любочка мені, Боже, дякую вам. Любочка мені. Ти в ньому внімався. Ти що, стісняєшся? Ні? А шарики це мені? Буде вона застіснятися. Красуню, йдіть до мене. Так, ну що, це що всі рідненькі сестрички? Мої не так красавиці. Ну що, давайте, знаєте що? Леся, таку, на, підожди, давай ще. Держи, Леся. Стойте, стойте, мої. Ось, дай зеленій полбаски. Увечі, давай ще. Увечі бутербродики треба їсти, правильно? Просто давай, дачка, ну давай. Так, красуню, а це світ вам дає. Ну, увечі порізали, такі, знаєте, ножку на ножку, ви поняли? Ножку на ножку, колбаску в ротик. А ну, не будьте такі серйозні, красуню. Та що так? Два манюня, я що дуже манюня, я думаю, маленька, то мама, так? Да? Моя рідна, ну це молодець. Красуня. Спасибо, спасибо. Кулочки, привіт. Спасибо. Боже, Дніпро, привіт. Ой, дядя Толя наш там, так, да, живе, Леся? Так. Да, дядя Толя, ти дивишся мене з тітю Валю, вам дуже велике вітання. Земляки, цілую, люблю, обнімаю. Лесь, давай що з ним робити? Костик, давай вас, Леся. І закривай клавіточку. Так, Леся Юріна, сердечки, опа, на. Підключай камеру, давай торгувати там. Уже зрізано. Я ще не дійшов, то в мене Таня спрашує, ну сиди оце таке. Я туди ще не дійшов. Thank you.
будеш. Так, а чи ти оператор? Що це? А, що так? Ялино, я твій телефон вже 5 разів сіла. І дай Бог, що перебув позвоночок, а це твій телефон. Ну, 110 кілограм приставте. Помните, це анекдот, чоловік взяв кредит, новий телефон, і пішов на лапу, став задній карман і сів на нього. Так, а дай Бог, що це був хребет. Так і я своїм... Знаєте, це анекдот? Я тільки що сіла на Лесін телефон. Добрий день, моя Юля. Сіла на Лесін телефон, та я кажу, анекдот це, як чоловік взяв кредит телефон, та взяв трохи пива, та сів на лавочку. Та й сів, чує, що слізу, така, дай Боже, це був хребет. Олечка, Боже, нафиг мене. Я така бачу, хтось забігає. Дякую. Ти приїхала на море? Ні. А що приїхала? Погуляти. Погуляти приїхала. Боже, дякую тобі за цвіточку, я такий красивий там ще ти, да? Красуня ти моя, дякую тобі, велике, дякую. Добрий день, добрий. Я йду до вас. Мужчина, спасибо тобі, моя ласточка. Спасибо вам, Лялечка. Та й мужчина, робимо фото. Я вже улибаюсь. Давайте. Сто процентів, я йду до вас. Є? Дякую, давайте дякую. Вам підійдемо. Сто процентів, моя красунечка, 100%. Це мама, люба моя. Можна і спустити? Конечно, зайчик, іди сюди, іди, іди, іди. Мої ви красуні. Дякую вам. Леся, не виключай камеру, йдемо далі з тобою. Ну а чого ж не можна? Боже! Місто Житомир. Боже, вітання Житомира. Раз. Лапочка. Мальчик. Мальчик, повернись. Мальчик, повернись. А це ваша дівчинка. Дівчинка. Дякую вам велике. Боже. Манюня, йди до мене. Спасибо вам велике. І сюди. Костіка, ну дай три конфетки. Як тебе звати? Я вже знаю, що ти з Житомира приїхав, так? На море? Ти був уже на морі? Нам понравилось? Держи, моя ласточка. Так що цілую і обнімай. Спасибо. Спасибо. Так, а ну що там? Фотографіруєш нас? Ви должні бути красиві такі. Моя ласточка. Спасибо вам. Костик, забери його. Він уже висох у мене. Ну, Аліса Юрівна. Добрий день. Добрий день. Так. Це вже Рибулька. Це вже Рибулька, Свідулька, Рибулька. Вся Рибулька займається. Де? З Києва. З Києва. Валютя. А яка у вас Рибулька? Жива. Жива Рибулька. Хто хоче вкусну Рибульку жульку, їдьте під Київ. Я вам дякую. Так? Ну, ще раз таки, так? Останній день на морі. Так? Ну, я думаю, якщо ви не прийшли, я б на вас обідала все. Да, Манюня, це доча. Леся, дай дві конфетки, дай дві сладенькі. Дай, Різмірина. Боже, яка ти худенька, моя ти мініатюрна. Моя ти зозулечка, на, доча, на. Це тобі треба. Та дякую. І не вам дякую. Боже, я вам взагалі всім дякую. Дякую. Спасибо. Де моя синочка? Давай заходь до мене, іди. Ти мене вже заслужила, Люба моя. Откуда ти, зойка моя? З України. З України? Молодець. Як тебе звати? Максим. Максимка. Любочка ти моя, держи, це тобі. Дякую. А це мені? Моє сонечко, ти рідна. Люба, де тебе вдома дима? Іди моя, мій хорошенький. Боже, дякую тобі, які красиві. Костенька, на, став водичку. Боже, я тобі дякую. Можна було б світів пити, чу? Красунчик, на морі був? Купався? Загорав? Умничка, до школи готовий? Умничка, ну все, приходи, давай.